вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель», студії Маргарита Шибукова. Добрий день. Старшиня Гомельського облвиконкому Володимир Дворник навідав підприємство «Гомель-Шпалери». Керівник регіону ознайомився з витворчим процесом, довідався про актуальні проблеми і варіанти їх вирішення, а так само зустрівся з працівним колективом. Подробязності в сюжеті наших кореспондентів. Предприємство, історія якого почалася у 1927 році, сьогодні найбуйніший у Білорусі витворця шпалер. Більш за 70% продукції експортується у країни СНД і далекого заміжжя. Жорстка конкуренція задає не менш жорсткі стандарти по якості і асортименті товару, потребуючи при цьому зниження собі кошту. В рамках нашого холдингу, совместно з Добрівською фабрикою «Герой труда», ми робимо бумагу більш високого качества, но по цене более низкую, которая может быть конкурентоспособной российской. То есть снижение себестоимости у нас намечается порядка 10%. Также с одной из прибалтийских компаний мы развиваем проект тоже по совместному производству красок пигментных. То есть это золото, серебро, жемчуг и так далее. То есть это нам позволит существенно снизить себестоимость продукции. Что месяц дизайнеры распространяются до 10 видов новых шпалер. На сегодня у коллекции больше 400 малюнков с сучасным дизайном и колористикой. Кожний новий варіант зацверджається мистецьким советом. Затим створюються шаблони для трафаретного друку. Наладжується серійна витворчість. Окрім продукції основного профілю, розвивається випуск інших видів. У їх ліку етикетки, упаковки для харчової промисловості, пароізоляційний матеріал, папера технічного призначення. До речі, гомель-шпалери традиційно становяться призером різних професійних конкурсів. Однак, як відзначив старшиня Гомельського облвиконкому, під час зустрічі з колективом їм кнуться завсюди йось до чого. Для нас очень важно, чтобы выручка на одного работающего с каждым месяцем, с каждым годом росла. Понимаем, что, соответственно, идут отчисления в бюджет, есть возможность поднимать какие-то социальные направления. Сегодня есть и объективные причины, здесь мы тоже не отрицаем, в связи с тем, что вы видите, что рынки мировые подсели, спрос на продукцию стал меньше, но тем не менее мы сегодня и видим, что возможности каждого предприятия еще не исчерпаны. Сегодня надо каждому предприятию работать над снижением своих затрат для того, щоб отримати конкурентоспособну продукцію. Цікавість місцевих уладів до таких особливих випадків у сферах промисловості зовсім не випадкова. Бо здольність кожного особливо взятого підприємства утримувати позиції на ринку допомагає у досягненні агульної мети, той, на якою орієнтований увесь реальний сектор економіки регіону – устойливого розвиття. Руслан Проляскоўський, Ольга Вальченко, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель». Не тільки зберегти ліси, але і повисити їх економічну віддачу. Це, бодай, головне питання, яке сьогодні розглядають удільники міжнародної конференції «Наука інноваційному розвитку лісної господарки». Міроприємство проміркували до 85 років Інституту лісу Національної академії наук Білорусі. З науковцями зустрівся Олег Сінцюров. Початок 30-х років минулого століття. Це був незвичайний час. Протягується індустріалізація, створюються нові галини промисловості і сільськогосподарчий комплекс для практики. Практичної допомоги лісної господарці у Гомелі відкривається Білоруський науково-дослідчий лісний інститут. Зараз це єдине у Білорусі спеціалізоване науково-дослідча установа по лісі, а тому тут добре відують, що потрібно галіні. Одна з найбільш актуальних проблем лісної господарки сьогодні – змінення клімату. Отсюль заявлення нових шкодників і захворювань, гибель традиційних для цих місцин рослин і, як слідство, значної економічної страти. Проблема настільки глобальна, що вирішити її можна тільки сумісними намаганнями вчених різних країн. Этой нагоды на конференцию ООО «Гомель» запросили ученых из Беларуси, России, Украины, Польши, Литвы и Латвии. Будучи лесов, хвалю и усих. Тем больше, что процесс потепления закранул усе европейские страны. Каждый из удельников делится своими напрацовками и вельми верогодно, что и они будут выкрастаны у соседей. Правда, инший раз заниматься выноходництвом не треба. Достатково узгадать минулый опыт. Сегодня, например, у Беларуси есть проблема с захованием ельников, и украинцы пропонуют свои подходы. Были смешанные елово пихту буквы леса. Но так как на европейских рынках была очень популярна еловая древесина, после рубки этих смешанных лесов создавали или чистые еловые древостои, которые под действием изменений климата и под действием того, что монокультура, моновредители, моноболезни, она практически сейчас массово начинает усыхать. Поэтому создаются смешанные леса, опять вводится бук,
дуб. Змішані ліси можуть оказатися корисними і по ще одній причині. У сувязі з повищенням середньосуточних температур пожежонебезпечність лісів повеличується з кожним годом. І вельми важливо не допустити масштабних узгоранів. Великі надії складаються і на створений у інституті фітопатологічний центр, який займається виявленням і боротьбою з лісними захворюваннями. Причому розпрацовки ведуться на генетичному узровні. Генетика сьогодні у вогулі виходить на перші позиції. Тое, що вирішено, необхідно ефективно використати, але нові посадки потрібно робити уже з уліком нових реаліїв. Сьогодні ми вже підійшли до повногеномному секвенуванню, тобто розшифровки генетичної структури даних деревьев. Это уже значительно сокращает этап селекционной работы, потому что мы будем видеть, какие гены отвечают за конкретные признаки и, соответственно, уже вести отбор. Олег Сентеров, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель». Сьогодні у Гомелі проходить конкурс професійного майстерства серед медсестер. Позмагатися за звання «Лепший» обласний центр приїхали спеціалісти з усієї області. Місцем проведення професійних баталій став Гомельський державний медицинський коледж. Лепшу медсестру Гомельської області вибирають у третій раз. Сьогодні за перемогу змагаються 19 удільниць. У списі конкурсних випробувань 4 етапи. По їх виниках будуть визначені переможці, які зайняли перше і друге місце. Свої узнагороди так само отримають лауреати у номінаціях «Міс здоровий лад життя», «Міс воля до перемоги», «Міс оригінальність» і «Міс милосердність». Сьогодні сповнилося 95 років з дня народження народного письменника Білорусі, уродженця Гомельської області Андрія Макайонка. Драматург і сценарист, він покинув значний відбиток у совєтській літературі. З нагоди юбілею Гомельське обласне відділення Союзу письменників Білорусі обвясило у регіоні проведення «Года Макайонка». Про те, яким він застався в пам'яті нащадків – матеріал наших кореспондентів. Андрій Макайонок народився у вёсці Борх у сучасного Рогачовського району. У молодості його біографія мало чим відрознювалася від біографії ровесників. Скончив школу, поступив у воєнне училище, приймав удзел у Великій Айчынній війні. По сутності, його не мав спеціальної літературної едукації, але створив твори, які стали класикою і еталоном жанру. Давайте згадаємо «Трибунал», народная трагикомедия. Ён по сутности засновал гэты жанр трагикомедии у белорусской литературы, сатирычный жанр у белорусской литературы, комедию памфлет, комедию репортаж. Это все Андрей Макайонок. Под час ходу письменника в Гомельской области, який пройшов на минулым тыдне, принимается однодушное решение. Починаючи с 12 листопада провести у регионе год Макайонка. На практике это будут встречи письменников с читачами у городах и вёсках, что повинны обновить интерес до творов классика. Плюс у рамках святкования подрыхтуют сборник пьес сучасных драматургов. На Гомельской земле у Андрея Макайонка оказалось шмат годных последовников. Это само... Мы пропоновали, накировали лист до керовника региона, старшини облаканкама, у яким унесли пропановы, каб День белорусского письменства у Рогачове, який будеться у вересні наступного года, так само пройшов под знаком нашого відомого талановитого письменника, земляка. Олег Сентюров, Марина Сев'єрянова, Євген Макеенко, телерадіокомпанія «Гомель». Глядзіце сёння ў 21 гадзіну на канале «Беларусь-4» «Гомель» праграму пад назвай «Постаці Макайонак», прысвечаную жыццю і творчасці знакамітага пісьменніка. І на гэтым пакуль усё. За развіццём падзей сачыце па нашых выпусках. А я з вамі развітваюся. Да пабачэння.